Навіть якщо повстання ПВК «Вагнер» зазнає невдачі, президентство Путіна ніколи не виглядало таким слабким і жалюгідним. І також знайшла дуже цікавий вислов про те, що російська пропаганда понад 20 років успішно надавала мильну бульбашку під назвою «Путін – найсильніший у світі президент». І навіть багато антирашистів цьому повірили. Як пишуть один із блогерів, авторів, що сиджу по відгуках у соцмережах на надії Пригожина, мовляв, вони узгоджені з Путіним і потрібні тому, як привід для оголошення загальної мобілізації. Виходить, знову всіх переграв, та так, що з нього в Росії зараз сміється весь світ, а найближчих до Москви областях від страху перекопали дороги. Займатися конспірологією цікаво, але варто пам'ятати, що нещодавній діагноз газети The New York Times, що Путін – дурень, на жаль, найнебезпечніший у світі. Пане Леоніде, ось інформація про те, що Путін слабкий. За менше аніж рік до президентських виборів у Російській Федерації. Еліти, певно, це розуміють. Еліти, певно, це бачать. Яка буде реакція зі сторони так званої світи Путіна? Чи буде підтримка? І чи загалом побачимо ми прізвище Путіна у бюлетені на виборах у 2024 році? Ну, взагалі зараз навіть думати про це, ну, так, це, як то кажуть, дійсно не на часі. По-перше, ще ось цей епізод ще не завершений, ми не знаємо, як він завершиться. Ну, якось він завершиться, скоріше за все, загибелью Пригожина і так далі, але ж Путін дійсно вийде з цього епізоду пошматований. І хто знає, може він об'явить військовий стан і відмінить вибори. Ну, знаєте, так, психанув, що називається. Може наразі бути. Є інформація про те, що в Москві планують оголосити військовий стан. Інформації щодо інших регіонів поки що немає. Але якщо це станеться, то як? Ну, то отже, я й кажу, якщо це буде дійсно вже війна, це вже не буде спеціальна військова операція, то буде так, власне, як і у нас. Тобто, якщо військовий стан, то які вибори? Вибори не проводяться. Тобто, і не буде предмету для нашої розмови в цьому сенсі. Ну, вам запропонував предмету, скажімо так. Те, що він став слабкішим, ну, це очевидь, абсолютно ясно. І як йому себе вести, як всім поруч з ним себе вести? Справа в тому, що Пригожин продемонстрував, що так можна. А ви сказали, слабкий. Ніхто не знає, який Путін, тому що він ніколи не бере участь у змаганнях. Поряд з ним ніхто поряд не біжить. Ну, хіба що там склеротичний, маразматичний Зюганов або і так далі. Тобто, як хтось дуже добре висловився, що ви можете, як ви вважаєте, ви можете перемогти там в забігу на 100-метровці і там рекорд показати. Люди кажуть, да, мабуть, що ні. Ну, а якщо з вами буде змагатися там столітня старушка? Ну, мабуть, що так. І тому ось ця сила Путіна, Хто знав, яка сила російської армії до тих пір, поки вона не втрапила на українську армію, так? Так само і Путін. Вже багато років немає взагалі кандидата будь-якого. І ось тут, коли він нарвався, власне, на такого амбітного і, ну, такого ж, вибачте, подонка, як він сам, і тут виявилося, що він слабкий. Так само і з цим силовим апаратом російським. Вагнерівці жучать 1000 кілометрів з Ростова на Дону до Москви. Це 1000 кілометрів, і їх ніхто не може зупинити. Всі казали, о, такий великий розкачаний такий силовий апарат, там же ж не можна ж метр ступити, щоб тебе не заарештували там і так далі, і так далі. Ніхто не зупиняє, вони мчать там з швидкістю, я не знаю, там 80-100 кілометрів на годину і так далі. Ніхто не може зупинити. Тобто до тих пір, поки немає супротивника, ніхто не знає власної сили. А зараз всі так дійсно побачили, що Путін слабкий. І ось це сигнал, який буде переварюватись ось наступні там, не знаю, дні, тижні, місяці. Чи до чого це прийде? Тому ж на фоні нашого наступу, так?
Ми ще не знаємо, які будуть його результати, але все ж таки ми сподіваємося, що вони будуть не дуже приємними, знову ж таки, для путінських, що ще раз продемонструє слабкість. І тоді, ну, може хтось і, там, не знаю, шарфік, табакерка. Там варіанти вже з'являються саме тому, що є приклад того, що це можна робити, він слабкий і це може пройти. Ось я б на цьому наголошую. І за це ми дуже вдячні Євгену Пригожину, хоча це негідник вищої міри, зрозуміло.